Стосовно лінії розмежування, ідіть і пройдіть. І побачите, що ви можете її перетнути просто по лінії, просто по українській землі і території. По Україні я маю право ходити, як і кожен українець, де хоче. Це показує те, що я вільна людина. І це показує те, що коли я йшла, я не знайшла ніяких пунктів перетину. У вас є дозвіл на перетин контрольно-пропускного пункту в'їзду-виїзду до окупованої території України? Я народний депутат України, територія всієї України, де проживає українець. Значить, там є та людина, яка обирала і обирає владу в Україні. І коли в мене є повноваження працювати з виборцями, це означає, що я повинна працювати з усіма виборцями на всій території України. Я задав конкретне питання. У вас є дозвіл? Мені не потрібен дозвіл. У мене є депутатське посвідчення. Він у вас був? Він у мене завжди був. Прокурор, дозвіл на перегляд. Скажіть, будь ласка, от ми депутатське зараз... посвідчення дає депутату України повноправно заходити на всі об'єкти, навіть засекречені, навіть строгої секретності, пересуватися по всій території України вільно. Мені не потрібно окремо дозвіл від СБУ. Я можу приходити з перевірками в СБУ як народний депутат. Я можу заходити і відкривати любі архіви з державною секретною таємницею. Вам це зрозуміло? Два чи три роки по тому дійсно напроти мене сиділи два військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації, Олександров Єрофєєв. Так ось, моя думка особиста, що вони тоді виглядали краще, оскільки їм хватило розуму не вчиняти, не сіяти хаос, не чинити вбивство, не вчиняти терористичні акти на території власної країни. Так, да, прокурор, звісно, загнався. Ще всі. Та ти що? Що ти ляпаєш язиком? Ти кажеш, хоч сказати, що не пішов там, як встановлює проти російського Путіна, так? Як там треба бояться Путіна, так і там бояться, чи що? Чи бояться Порошенка, так і бояться? Я сказав, що посіяли хаос. Працювати до підозрюваного Савченко Надії Вікторівни 12 травня 1951 року народження. Уродженки міста Києва, громадянки України, українки та Верховної Ради України 8-го скликання, проживають за адресою міста Києва, Драйзера, 6А, квартира 97. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави. Взяти Савченко Надію Вікторівну 11 травня 2018 року народження під варту в залі суду. Треба все-таки змінювати систему влади. Раз навіть судді влякають повноваження народного депутата, маючи посвідчення народного депутата, заходити скрізь. До зустрічі на волі!